Одеська кірха продовжує знаходитись в центрі затяжного конфесійного скандалу. Нещодавно Німецько-Євангелійсько-Лютеранська церква України заявила, що нарешті після років протистояння українські лютерани знайшли легітимного керівника Павла Шварца. Однак він каже, що попереднє керівництво не просто не передає справи, а й всіляко чинить опір зміні влади. Юристи нового єпископа кажуть, що попередники б навіть позбавили громаду грошей. На сьогоднішній день задача в першу чергу провести якісний аудит, повернути незаконно виведені грошові кошти. Ми дізналися, що буквально вчора колишнім керівництвом близько 400 тисяч гривень було виведено з банківського рахунку. Нове керівництво ще не має доступу до самої будівлі кірхи, тому що там знаходиться, і воно знаходиться під контролем старого керівництва, яке не збирається поки що залишати його. З наших джерел ми бачимо огляд зовнішній цієї будівлі, ми бачимо, що вона руйнується. Нове керівництво каже, що є цілком реальна загроза серйозних руйнувань будівлі кірхи. Коли вони туди зайдуть, невідомо. Крім того, новий єпископат бажає зустрітися зі служителями та парфіянами. Однак ці, за словами спікерів, залякуються старою владою. Люди, я певний, залякані, залякуються також попереднім керівником. І вони можуть відчувати сьогодні страх. Я хотів би сказати, що, будь ласка, ви не бійтеся. Ми бажаємо тільки найкращого для всіх нас, для церкви, перш за все. Ми хочемо прославляти Господа на цій землі. Також новий єпископ планує відновити контакти з лютеранськими церквами інших країн, які, за його словами, були втрачені за попередників. Цікаво, що інша сторона конфлікту поки ніяк не коментує заяву Павла Шварца. А у його опонентів є сумніви в легітимності призначення останнього новим єпископом.